роботу стабілізатора напруги релійного LPT-W12000RD Logic Power. Так, хорошо. Так, у нас тут підключено до розетки. На вхід, вихід у нас підключена стара електроплитка. Так, хорошо, перевіряємо. Кнопка затримки. Включаємо. Так, перевіряємо, через 3 секунди у нас. Так, як бачимо, у нас на вході 173 вольта, на виході показує 220. Так, дивимося, наша електроплита. Ось ця схема зібрана. Так, зараз будемо подавати навантаження. Будемо бачити, як падає напруга. Так. І у нас мультиметр. Перевіримо вихід реальний. Так, бачимо, вихід показує 220. Так. Моєю рукою неудобно. Так, дивимося. 220, реально 212 вольт. Так, стабілізатор працює у нас. От уже у нас тут 226. 214. Десь працює на грані. Так. Скидаємо до вантаження. Так, напруга піднялась. Так, дивимося по навантаженню. Одна поділка. Так, нагадую, що цей стабілізатор напруги працює з похибкою плюс-мінус 10%. Тобто на виході у нього 198-242 показує постійно 220 вольт. Ось так він клацає. Дивимося. Вентилятор не працює, мабуть, достатньо не нагрівся. Так, хорошо.